Схоже, проєкт озеленення знадобиться і на Волині. Колись мальовничий Олицький тунель зі столітніх ясенів та тополь вирубали. Тепер там самі пеньки. Хто та навіщо знищив природне диво, знає Сніжана Сидорук. Це похоже на ясень. Скільки йому може бути і більше 100 років. Пеньки замість столітніх тополь і ясенів. Так нині виглядає знаменита радзивілівська трилінка. А ще донедавна обабіч дороги росли вікові дерева. Своїми розлогими кронами вони утворювали мальовничий природній тунель. Тож шлях був справжньою туристичною принадою. Олика – це один із тих об'єктів, куди ми пропонуємо туристам поїхати. Вони були захоплені і самі ж висловлювали думку, що це в майбутньому стане таким суперником Клеванського тунелю. Тепер же Олицький тунель можна побачити лише на світлинах. Отут уже тунель. Оце Вілігурського, це велоклубу. Були місця, де справді дерева дуже гармонійно верховіттям з'єднувалися. Пані Валентина – краєзнавець. Таке ставлення до історичної і культурної спадщини жінку шокувало. Розповідає, цей старий шлях до Олики у 1937-38 роках проклав Януш Радзивіл, останній із власників тутешнього замку. Дорога унікальна, бо викладена бетонними шестигранниками так званою трилінкою. Вона і сьогодні у гарному стані. Вони захищали цю дорогу від переметів, вони захищали подорожуючих від палючого сонця, яке тут, бачите, на відкритому просторі. А тепер просто змарнували те, що служити могло ще і привабливістю для Олики. Трилінка тракт не широкий, побудували його із розрахунку на карету Радзивіла. Автомобілі тут заледве розминаються. Водії кажуть, останніми роками дорогу їздити стало небезпечно. Мені часто доводиться їздити. Тут були дуже аварійні дерева. От, і трухлі були, трухляві, на що, як майбуть було. От, то їх і добре, щоб позрізали. Дорога до Олики пролягає територією Дідичівської сільради. Її очільниця запевняє, зрізати дерева просили люди. Скаржилися, аварійні дерева падали. Їм вже там по 100 років. Це не культурний, не ботанічний заказник, абсолютно нічого не було. Просто дорога. Рішення зрізати дерево ухвалили в облдержадміністрації. Саме на її балансі дорога Олика-Личани, що у Ківерцівському районі. Тож дерева спиляли комунальники. Фактично буде полотно відновлюватися. Відповідно, треба почистити обочини. Відповідно до норм ДСТУ, порядка 9 метрів від кромки дороги до стовбура має бути вільних. Загалом комунальники зрізали майже 500 дерев на 5 кілометрах історичного тракту. Капітально відремонтувати цей шлях планують наступного року. Обіцяють, що трилінку не закатають асфальтом. Олику хочуть перетворити на потужний туристичний центр Волині. Її перлину родинний замок Радзивілів реконструюють. Однак наразі їздити до архітектурної пам'ятки доведеться через ліс пеньків. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область.